У Рівному викрили незаконні гральні заклади. 10 обшуків у нежитлових приміщеннях провели працівники управління захисту економіки у рамках кримінального провадження, відкритого за фактом зайняття гральним бізнесом. Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили 158 одиниць комп'ютерної техніки, зокрема 80 блоків, 78 моніторів та гроші на загальну суму 2867 гривень. На момент обшуків у всіх гральних закладах були адміністратори, а в деяких навіть відвідувачі. Власників гральних закладів і осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення, встановлюватимуть поліцейські у ході досудового розслідування.